Наступний брифінг, будь ласка, починаємо. Брифінг представників депутатської фракції «Блок Петра Порошенка» Ольги Червакової, Мустафи Найєма та Марії Іонової. Доброго дня, шановні колеги! Зараз в ці хвилини під стінами Верховної Ради відбувається мітинг прихильників партії «Нові обличчя», очолюваної мером Ірпеня Володимиром Карплюком, також депутатами Коцюбинської селищної ради цей мітинг підтримується, яких постановою Верховної Ради було розпущено і призначено вибори. Ці люди вимагають фактично припинення наведення ладу, яке Верховна Рада розпочала і яке зараз продовжує поліція і прокуратура по розслідуванню тих кримінальних справ, які були порушені по факту масових заворушень і за фактом силового захоплення влади в селищі Коцюбинське. Я нагадаю, що 8 квітня депутати Коцюбинської селищної ради в незаконний спосіб змістили селищну голову Ольгу Матюшину, потім захопили приміщення селищної ради, а також підробили печатку. Прокуратурою порушено 3 кримінальні справи за цими фактами: захоплення адмінспоруди, підробка документів і підробка печатки. 13 травня в рамках розслідування цих кримінальних справ Національною поліцією було проведено обшук в будівлі селищної ради Коцюбинського. Це викликало шалений опір з боку депутатів селищної ради, а також прихильників мера Ірпеня Володимира Карплюка, бо вони бояться відповідати за законом, за ті дії, які вони вчинили, за незаконні дії. І я хочу підтримати Національну поліцію в її прагненні навести порядок. Фактично зараз на Національну поліцію чиниться шалений тиск, відбуваються дії, які є і продовжують бути незаконними. Мер Ірпеня Карплюк намагається зупинити слідство, вимагає відсторонення слідчого тільки на тій підставі, що ця людина просто наводить лад і вчиняє ті слідчі дії, санкціоновані судом і прокуратурою, для того, щоб розібратися і навести лад в селищі. Я сподіваюся, що Національна поліція не піддасться тиску, не піддасться погрозам, які чинять представники партії «Нові обличчя», і закликаю абсолютно всіх підтримати громаду Коцюбинського для того, щоб було в селищі наведено лад, для того, щоб законна селищна голова продовжувала виконувати свої обов'язки, і в цьому селищі Коцюбинському відбулися демократичні вибори 17 липня і були обрані нові депутати. Дякую за увагу. Ще, будь ласка, послухайте моїх колег Мустафу Найєма і Марію Іонову. Шановні колеги, дійсно хочеться зазначити, що те, що вчора відбувалось під стінами Національної поліції, те, що відбувається зараз під стінами Верховної Ради, це трошки смішно, тому що нам видають нібито громадянську активність, а насправді це прихильники конкретної партії, конкретної людини в селищній раді, і це люди, яких розпустила Верховна Рада, і зараз відбувається просто фактично політичний тиск на Національну поліцію. Я з свого боку і боку своїх колег, із тих мешканців, які підтримали розпуск селищної ради, вдячний Національній поліції, голові Національної поліції Хати Деконинзі за те, що вона підтримала ці розслідування. Я хочу зазначити, що Національна поліція є незалежним органом, вона не стоїть ні на чиєму боці, але в даному конкретному випадку є кримінальні справи, які стосуються заволодінням публічного майна, також підробкою документів. З цього приводу вже є кримінальні справи, вони будуть розслідуватись, не дивлячись на той тиск, який є. Якщо комусь це не подобається, якісь є претензії, вони можуть звернутися до відповідних органів, тобто до суддів і прокуратури. На даний момент проводиться всього лише слідство, і це вже викликає обурення тих людей, проти яких був розпуск селищної ради. Окремо хочу зазначити, що ми зібрали десь 1200 підписів людей, які підтримали розслідування, які підтримали дії Національної поліції в селищній раді. І я сподіваюся, що найближчим чином Національна поліція дасть результати цього розслідування, і це розслідування буде дійсно незалежним. Дякую. Шановні колеги, я просто хочу підтримати і сказати, що така бурна реакція тих представників банди родинної, яка діє не тільки в Коцюбинському, а в Бучі, Ірпіні і Ворзелі, тому що захватив родинний клан, починає вже місто Київ, столицю, розумієте, розповсюджуватись цей вірус. Але їх така бурхлива реакція означає, що ми на правильному законному шляху, і нам все ж таки треба зупинити і прислухатись до громади і до закону. Дякую.